Переїхав насмерть. У Надвірнянському районі водій іномарки наїхав на 34-річного чоловіка. Протягнув його кілька метрів та втік з місця ДТП. Потерпілий від отриманих травм помер. Було встановлено, що наїзд здійснювався саме на лежачу людину, про що свідчили сліди волочіння на приїздній частині дороги. На місці, де це сталося, бліді сліди крові. Тутешні шоковані, померлого усі добре знали. Пацан молодець був. Він мене на 4 роки молодший. Люди розповідають, усе сталося близько опівночі, та на вулицю селяни вийшли не одразу, лише коли почули звук міліцейських сирен. Винуватця ДТП ніхто не бачив. Я чув, туди було 15 по 12. Ото якраз я живу, де вони ще. Так було, во-во, ну, міліція. А рано, кажуть, таке-таке. Але хто збив виникувати? Та ні. При огляді місця події в кюветі було виявлено решітку від автомобіля Volkswagen Passat, після чого працівникам ДАІ було дано орієнтування на встановлення даного транспортного засобу, а також водія, який, ймовірно, вчинив дане ДТП. Водія знайшли невдовзі, у тому ж таки селі. Ним виявився 33-річний чоловік. Свою іномарку він припаркував на подвір'ї і щитками намагався відтерти сліди крові, розповідають даївці. Застати водія вдома їм уже не вдалося. Винуватець ДТП сам прийшов до відділу міліції і усьому зізнався. Та це від відповідальності не рятує. За те, що наїхав на людину та ще й утік з місця аварії, йому загрожує позбавлення волі на термін від 3 до 8 років. Світлана Колеснікова, Василь Пилипів. Новини 402.